Сонячні панелі, металевий каркас, невелика полиця, кілька розеток та дерев'яні сидіння. Така незвична конструкція в центрі Волівця увагу привертає відразу. Ось така диволавиця з'явилася у Волівці зовсім нещодавно. Ну а незвична вона тим, що тут можна не просто перепочити, а підзарядити свій мобільний телефон і скористатись безкоштовним вай-фаєм. Енергетичне дерево – так назвали цю конструкцію місцеві. Воно може виробляти електроенергію у кількості, достатній для зарядження невеликих гаджетів. Користуватись ним можна і вдень, і вночі. Ось такий цікавий об'єкт появився в нас недавно, змонтований він місяць тому. Називають його енергетичне дерево, крону якого символізують сонячні батареї. В нічний період, коли вже темніє, там включається ще дві лампочки, все, та вся система, вона працює тільки від сонця, абсолютно екологічно чиста енергія. Таке ноу-хау вже оцінили як місцеві, так і приїжджі. Помітила, може, десь 3 неділі тому назад, як я помітила, бо я не в цю сторону живу. Я живу в іншу сторону, я побачила, мені полюбилося. Я не користувалася, але це зручно, да. На мою думку, це зручно. Цікаво, да, для людей, для молоді, для всіх людей, які тут в нашому селищі з'являються, туристи. Класно, супер. Супер, не вистачає такого у всіх містах. З використанням таких технологій можна створювати цілі енергетичні ліси, що могли б слугувати джерелом електричного струму для будь-яких об'єктів. Приміром, освітлювати вулиці тощо. У селищній раді над цим вже замислюються, та поки кажуть, це питання часу. Оскільки такі об'єкти – задоволення не з дешевих. Ідея – це інвестори, які іноді у Воловець все-таки приїжджають. Воловець потихеньку стає таким європейським містечком невеликим. І вони, бачачи туристичний потенціал об'єкта, іноді виражають своє бажання, чим допомогти. Перше енергетичне дерево знаходиться під пильним наглядом камер відеоспостереження. Та, на щастя, жодних намагань його зламати поки не було.